Поруч із Луцьким замком з'явилася його у 200 разів менша копія. Вона покликана допомогти людям із вадами зору осягнути пам'ятку на дотик. Перший тактильний макет замку виготовлений з бронзи. На постаменті також є табличка шрифтом Брайля з інформацією про пам'ятку. Я раніше бачив, як вам сказати, наживо так замок, але тепер, втративши зір, все одно порівнявши, якісь є своя уява. На замовлення Луцької міськради макет виготовили скульптори з Тернополя Володимир Кріса і Дмитро Мулярчук. Останній бував у Луцьку з дитинства, нині цікавиться історичними об'єктами. Він розповів, що працювали над копією півроку. Вдалася вона дуже точною. В одному макеті з уплотненого пінопласту, з картона, з інших матеріалів був оригінал. З того оригіналу знімалась форма, з форми виливалася воскова модель, а з воскової моделі вже робили відлив бронзі. Через нечіткі букви на табличці і стики люди з вадами зору не одразу могли зрозуміти текст. Я не можу прочитати далі. Все букви змазані. Луцький верхній замок, а далі все. На думку Миколи Войтюка, за можливості можна було б оснастити макет звуковим супроводом з інформацією про замок.